Приїхали, блядь. Дубль один, блядь. Виступає. Заслужений артист України, блядь. Україна. UA. Уйоб твою мать. Якусь хуйню став. Юан. Ну, UA, UA. Ну, Зубр Юан Михайлович. Зараз. Трек включаю. Музику, маестро. Муж полюбила чорнявого Іванка. Не я си чорна, не я циганка. Муж полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка. Було, чом ти полюбила чорнявого Іванка. А дальше я стрілу забув. Високий та стрункий, високий заїбав мене. Буду співати, блядь. Якусь другу хуйню, певно, є.